Вони вирішили відродити давні українські традиції та розгорнули у середмісті незвичний ярмарок. Вперше до Івано-Франківська з'їхалися медовари з усієї країни і привезли з собою найкращі питні меди. У цих напоях не знайдеш ні краплі спирту, адже виготовляють їх, розповідають пасічники, виключно шляхом бродіння меду та із додаванням джерельної води, соків і трав. Усе, як ще за часів князівства. І хоч стародавні рецепти практично не збереглися, давню технологію таки вдалося відродити. Багато людей кажуть медовуха. Це не наш термін. Наш термін – питний мед, медівка. Навіть в жартівливій формі ми кажемо так, медівка походить від слова мед і дівка, так? А медовуха від мед і вуха, правда? Навіть мелодійніше звучить у ці напої. Ці напої пили не тільки для того, щоб прикрасити свій стіл, а вони мали сакральне таке значення. Їх вживали на весіллях, на поминках. Коли якась була перемога військова, то князь замовляв варку меду. На прилавках пасічників не лише напої, але й вітамінні чи оздоровчі комплекси, і справжня родзинка, медова косметика, прополіс, маточне молочко та бджолина. Аптека в поєднанні натуральні продукти дають куди кращі результати, ніж магазинні засоби для догляду за тілом. Те, що й коштують учетверо дешевше. Якщо медово-пилкова паста, яка йде як імуностимулятор, вона ж дуже прекрасна масочка і на обличчя. Тільки можна туди додати для сухої шкіри одні масла, для жирної трошки інші, для комбінованої інші. Можна додати маточне молочко, от в мене там є масочка омолоджуюча. Це все натуральне, яке можна дійсно мати вдома. І навіть сам мед, якщо мед просто змазати величкою, якщо вона лице забити пори косметичними якимись пудрами, то мед залишиться на це. Не менш важливе завдання ярмарку, кажуть організатори, то популяризація питних медів, а ще вболівають за державну підтримку. Ми це робимо для того, щоб держава все-таки побачила, що все-таки процес медоваріння він пішов, його не зупинити. І ми, як медовари, законопослушні, ми хочемо, щоб ми працювали, щоб нам створили такі умови, щоб ми були в правовому полі, щоб ми не йшли в підпілля, а дійсно працювали, могли платити навіть той акциз, могли взяти ліцензію для виготовлення таких напоїв, але в розумних цілях. Солодкий фестиваль в Івано-Франківську триватиме впродовж 3 днів. У рамках даного свята запланували дегустацію медових напоїв та конкурси серед виробників.